В бою з диверсантами на Донбасі загинули двоє українських захисників. Це сталося на околиці нещодавно звільненого селища Південного, поблизу Горлівки. Дев'ятеро бійців були поранені минулої доби. Їх доправили до шпиталю. Російські окупанти понад півсотні разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Найгарячіше на Донеччині. Під ворожими снарядами потужних гармат опинились півтора десятка населених пунктів. Внаслідок обстрілів осколками поранено жительку Зайцевого. Підрозділи об'єднаних сил ведуть активну оборону. Біля Авдіївки і Мар'їнки застосували контрснайперські заходи, після чого ворожі обстріли припинилися, повідомляють у штабі. За даними розвідки, ліквідовано 15 бойовиків.